Краб. Біля старого каменя живе молодий краб. Сам краб маленький, але клешні в нього великі, ще й гострі, наче ножиці. Через них у краба мало друзів, тому що всі його бояться. Але краб зовсім не злий, він добрий. Свої клешні він використовує для корисної справи. Вирощує сад із водоростей, деякі водорості навіть вкриваються актинією. Червоні морські коники і сині морські коники дружать із крабом.